Звернення ЖКЦ до мешканців Славутича. У місті тривають пусконалагоджувані роботи з підключенням багатоповерхових будинків до опалення та гарячого водопостачання. Нагадуємо, що максимальний термін визначений з таких робіт законодавством становить до 14 діб. Водночас нагадуємо вам, в КП ЖКЦ працюють 3 бригади по 2 особи сантехніків щоденно і без вихідних. Ми працюємо по будинках, бачимо постійне зупинення теплоносіїв системи, яке виникає внаслідок завоздушення. На нашу особисту думку, в більшості випадків завдяки тому, що система не прогрілась. Також досить часто трапляються випадки, коли мешканці самостійно перекривають обхідні лінії або самостійно підключаються до системи, що також призводить до некоректної роботи мережі будинку. Просимо всіх мешканців міста зберегти спокій. Ми працюємо щодня і робимо все можливе для того, щоб в ваших оселях з'явилось опалення та гаряча вода. Всі працівники ЖКЦ ситуацією володіють. Дякуємо за розуміння. На черговому засіданні громадської ради з розвитку міста Славутича, яке прийшло 31 жовтня під головуванням почесного мера, депутата Київської обласної ради Володимира Довиченка, запропонували започаткувати Золотий фонд атомної енергетики України і вписати всіх видатних фахівців-атомників з Чорнобильської АЕС. Війна принесла і великі логістичні проблеми для ЧАЕС. Члени громадської ради нагадали про можливість забезпечити хоча б невеликим паромом для перевезення персоналу ЧАЕС. Він би курсував по визначеному маршруту і скоротив би дорогу персонала на станцію. Маючи великі основні фонди, досвід фахівців може розгорнути свою роботу і міжнародний університет для підготовки спеціалістів зі зняття з експлуатації об'єктів ядерної енергетики. Ці та інші пропозиції громадська рада надає міській владі та адміністрації ЧАЕС організувати роботу в вищесказаних напрямках аж до 2062 року. В 2 етапи проходить благодійна фотосесія, організована закладами культури, фотографами міста та фестивалем Golden Fest. Це фоторозповідь про українську жінку. В зйомках приймають участь всі бажаючі. Перший етап пройшов у кіноконцертному комплексі, він був присвячений військовій тематиці. Прийняло участь біля 40 учасниць. Другий етап буде проходити у музеї Славутича 3 листопада з 12 до 15.00. Зібрані кошти підуть на потреби ЗСУ. Після закінчення фотосесії кращі фотороботи будуть опубліковані на сайті «Культура має значення». Поліцейські закликають в першу чергу водіїв бути особливо обачними, їздити навіть повільніше, ніж дозволено. Як впливає навіть одяг на те, з якої дистанції вас може побачити водій? Бажано зараз не використовувати темний, сірий одяг. Якщо у вас немає світловідбивних якихось речей, використовувати якомога яскравіше або білий одяг. Але найкраще саме використовувати світловідбивні або жилетки, ну або стрічечки. Военная память, она остается в человеке как в крови, как вирус, понимаете? Это ну, такой опыт и такая зарубка, которая не зарастает вообще, честно говоря. Славутицька громада і воїни-інтернаціоналісти провели в останній путь вірного побратима, воїна-інтернаціоналіста, людину щирої відкритої душі, товариша і друга Володимира Прантемка. І давайте вспомним, що в єдинстві наша сила. Поки ми вместе, нас ніхто і нічого не зламає.